В АТБ оновилися знижечки, вони будуть дійсні з 6 по 12 вересня. Ходімо дивитися. Соки садочок зараз по акції 30% знижки, ананасовий 33,50, а всі інші по 27 гривень. Акційний грейпфрут 60 гривень за кілограм. Тунець, подріблений в олії, 36 гривень, але його немає на полицях. Гречана крупа від Розумний вибір по 32 гривні. Ванілін Мрія по 3,40, майже 50% знижки. Також желе від своєї лінії по 12,60, попкорн своєї лінії по 14 гривень. Кава Мелена Чорна Карта 70 гривень. І розчинна також по акції 84 і 160. Чорний чай по 45 гривень розсипний і в пакетиках 27. Алкогольний напій на основі рому 235 гривень, пиво Чернігівське 34. Ось таке пиво в баночках по 27 і по 32,50. Морозиво Гран-прі з манго по 37 гривень. Морозиво Хрещатик сендвіч зараз по 17,30. І Хрещатик в стаканчику зараз також по акції 15,40, але його розібрали. Сметана просто квашено по 25,90. Варена ковбаска до пюрешки по 59 гривень. Сосисочки з молоком 42,40 за упаковку. Майже на всю ковбаску знижка як не 20, то 25%. Дитячі сирочки яготинське по 13 гривень. Йогурти Галичина від 25 гривень. Маленькі шоколадки по 12,90, по 16,90, Max Fun, Мілка 16 і Папіта по 9,40. Молочні шоколадки від Міленіум по 26 гривень. Цукерки Віримо в Україну по 12 гривень за 100 грам. До 40% знижки на зубну пасту Лакалут. Дитячий килимок з пазлів по 149 гривень. Набір для кухні, щоб чистити овочі, 70 гривень. На туалетний папір 45% знижки коштує по 66 гривень. Вже в цю середу будуть оновлюватись знижки за тебе. Взяли листівочку, щоб вам показати. Вони будуть дійсні з 13 по 19 вересня. Кава буде на акції. І Карт-Нуар 40% знижки. І Якобс розчинна мелена і в зернах. Шоколадки ось такі пористі від Рошен по 17,90. Також йогурти Галичина 33% знижки. І маленькі, і великі. Сирок ось такий пластинками 47,50. Ковбаски, сердельки мінус 20. Мінус 40% знижки. Також чайочок від своєї лінії, сухі сніданки 50 гривень, олія своєї лінії акційна, соус чесниковий, закуска, піца з прошуту заморожена по 79 гривень, корм також для котиків, шелма по 157,50 буде. Також прокладки, зубні щітки, зубні пасти, 40% знижки буде на них. Ковбаски різні, 20% знижки, 13. Сардельки, консерви, сирочок ось такий пластинками плавлений. Сир моцарела 48 гривень, плавлений сирочок 47,90. Морозиво, три ведмеді з фісташкою 121 гривню, консерви. Крабові палички, вафельки від своєї лінії і тістечка, шоколадки від Міленіум з горішками і шоколадки Мілка буде акційна. Що в нас тут? Чіпсики, своя лінія, 35% знижки. Гляньте, і величезні пачки, і трішечки менші. Сухофрукти, горішки, асорті мінус 30, мінус 45% знижки. Також ось такі снеки сушені. Я їх так люблю. Арахіс, своя лінія, приправки по 7,40. Потім вже в нас тут косметика, мильне-рильне появилося. Крем-мило акційне, міцелярна водичка, лак для волосся, шампуньки, підгузники, вологі серветки, освіжувач повітря, плівка харчова. Набір ось такий 402 гривні, мені здається, він недавно був щось до 300 по акції, але зараз 400. Коньяк, горілка, лікер, пивко, всяке. А, дивіться, водичка буде по 15,80 бювет, хто її любить. З енергетики в мене хтось питався, ось такий буде акційний. Також тут же для діток різні іграшки, різні книжечки, для дому, посуд, корзинки, каструльки, сковорідки, все, що треба. І також ще ось таке все.